Ми повертаємося у нашу бадьору студію, і я вам тепер реально, як чоловік, кажу, концентрація краси та жіночого шарму. І плюс ще й квіти красиві. Коротше, у нас у студії зараз максимально красива Людмила Петрученко, керівник студії флористики у нас сьогодні. Доброго ранку. Доброго ранку, привіт. Привіт. Я, вибачте, я взяла їх в руки і не хочу їх відпускати, бо вони мені дуже подобаються, ці квіти. Це неймовірна композиція. І яку і ми така... зараз всі разом зробимо. Дуже швидко. Така свіжа, така класна. Я заздалегідь тут підготовила оази. З таку губку спеціально флористичну. Вона тут водичкою спеціально ми промочили. Так, ану, і тепер будемо ось, так. Різати квіти. Я вас буду вчити. Це дуже-дуже легко таку композицію зробити. Це трендові квіти, які зараз дуже актуальні в цьому сезоні. А розкажіть, які це саме квіти? Троянда. Це французька троянда, вона ароматна. Це також троянда, вона кущова. Це трендовий просто. Форт Джульєта, це фрезія, яка неймовірно пахне просто. Боже, яка вона гарна. А це така зелень, вібурнум називається. Як? Вібурнум. Це така зелень. Мені почули з вібурнум. Їдять? Кущова. Ні. Максим, ти не нюхати. Неї насолоджується, так, її не нюхати. А скажіть, будь ласка, взагалі зараз для чого найчастіше що купують композиції, квіткові і букети. Я так розумію, що це весілля. А ще для чого? Дні народження. Зараз прям сезон, да? Так, так. Також замовляють квіти, коли народження дитини. Зараз роблять композиції в таких люльках, коробочках. О, як це мило. Так, це дуже-дуже красиво виглядає. Ну, а популярні щось такі композиції чи саме букет квітів? Більше композиції, так як вони мають такий більш подарунковий вигляд. Ага. Частіше замовляють композиції. Все, а так, а композиції замовляють вуглі. На твій розсуд? Чи приходять і кажуть, от, мені таке сподобалось, хочу таке ж саме? Частіше по картинці. Це такі референси якісь є. Так, або по картинці в Інстаграм замовляють, що можемо зробити, або на нашому сайті замовляють. Але, знаєте, дуже часто переживають за те, що воно не буде довго стояти і зберігатися. Але так розумію, що через те, що там є оазис. Так. Який термін, наприклад, зберігання в середньому з такої композиції? Десь 5-6 днів. Ой, треба підливати водичку сюди спеціально, ми тут замочили. Це така губка спеціальна флористична. Підливати трішечки водички, і вона буде, квіти будуть пити воду, і це... буде прекрасно себе. Ось це, так? Да, це ця губка. Губка. Можеш показати на камеру? Вона мокра. Так, дивіться, ось тут. Флористична губка. Вона тверда, власне, перевірена. І вона в водичці. Але, слухай, приємна, приємна. В водичці, також, якщо ви хочете вдома щось подібне зробити, її не важко купити в магазинах. Коштує такий оце кирпичик, отак от він виглядає. Він гривень 30 коштує. На таку композицію 4 кусочка цього кирпичика. Ну, тобто вам цей кирпичик довго служити. Так. Так. І можна в будь-якому магазині флористичному купити. І зробити вдома самостійно будь-яку композицію. Можна в будь-яке кашпо, відерко, в будь-що. Ви знаєте, так розумієш, що ми зараз зробимо дуже крутий лайфхак для тих, хто хоче зекономити, зробити класну композицію. То ми зараз з вами, може, почнемо якби вчити? Так. Це так. Зараз, знаєте, прикольно для чоловіків, щоб вони повчилися, як це робити, а не на клумбі десь рвати чорнобривці. Так. Я уявляю, Максим, як, як Максим після ефіру робить це композицію з квітів, я це просто бачу. І зараз побачимо, як це саме відбувається. О, Максим, давайте ти зараз будеш вчити, а ти будеш робити. Давайте, так, давайте, я як так. Представник мужньої статі. Спочатку потрібно побачити, де в нас краї, тобто надо, потрібно зелень відрізати і поставити по краям. От так. Вам спеціальні ножниці. А я поки буду десь милуватися ось цим. Десь зсередини. Ага. Поки Максим тут у нас так красиво все робить, я буду вас паралельно запитувати. Які зараз ось найпопулярніші квіти, ми зрозуміли, а колір квітів? Отак ми засовуємо. Ось колір квітів. Колір квітів зараз або дуже-дуже-дуже ніжний, або навпаки фуксія, синій, щось дуже таке кольорове. Тобто немає зараз серединки якоїсь. Так, давайте отут підрізаєте. Максим такий завзятий. Чесно, якщо зараз нас дивиться викладачка з трудової майстерності Максима, дивіться, в школі все проходило не просто так. Він дуже такий старанний. Оце листочок, давайте. Так. Ось десь тут, так? І тепер ви можете отак самостійно сюди. Так, звісно, я спробую. Цікаво просто. Звісно, самостійно. Так. Отак десь з краєчку. Самостійний і незалежний, якщо що. Молодець, Максиме, я тобі ставлю 5 за сьогоднішній урок. По центру, так. Ага.
будемо о, на нас прикольно, є... о, так, так, ага. Так, але краще трошки от сюди піду. А скільки ви вже років займаєтеся саме з таким створенням красивих квіткових композицій? 10 років я вже займаюся. 10 років. Так, так, так. А є офіційний день флориста? Офіційний день флориста є. А коли він, знаєте? Але не сьогодні. Я не пам'ятаю. У нас просто сьогодні флористика в студії. Так, ми маємо потім обов'язково дізнатися, що потім ще раз. Насправді в Україні є світовий день флориста. Надо започаткувати в Україні день флориста. Світ, так що я рекомендую. Пропоную, щоб це було вже сьогодні. Так, так. В останній день весни, якраз дуже символічно. Поїхали далі, дівчата, бо ви ще заговоритесь, і ми нічого не... Величезну троянду, так, притримати квіти. А дивіться, а чим от відрізняється? Ви сказали, що це троянда яка? Французька. Французька. Чим вона відрізняється? Я знаю європейське, знаю українське. Понюхайте, вона... Ну, я зараз не віддам. Так, вона, правда, дуже... вона називається парфумована. От вона правда, вона така легенька, але аромат, яскрава. Да, вони як парфумовані. Так. Так. Тепер дивіться, у нас є така підсказочка. Оце, от, так, от прямо тут. Покажи на камеру, що там, щоб знали підсказочку. Тут не покажеш. Дивіться, друзі, якщо ви захочете обрізати троянду, то важливо розуміти, що ось такий довжина отака, і ось ця перепона, воно ось це. Ага. Отам буде класно різати. І бажано під кутом зрізати. От так. Щоб було, да, такі тримає, щоб вона не впала. Я тримаю. Ми тут бачиш. У нас тут така вже команда, що Максим, що тобі знаю, сказати? Хто ти? Ти зараз флорист. Ти маленький принц з трояндою. А тепер бажано оцю отак от трішечки під градусом. Так, під градусом. По центру, так. По центру. Отак, да, чудово. Ага. Так. Друзі, поки вони створюють таку квіткову композицію, я можу вам сказати, що я, мабуть, тепер знаю, як Максим буде готувати подарунки нам на 8 березня. Він буде сам сидіти, сам їх компонувати, а потім нам ще й дарувати. А щоб ви не сумнівалися, воно так і буде. А чи є якісь у вас, знаєте, як повір'я, обряди, ну, наприклад, перед тим, як ви створюєте якийсь весільний букет, чи якийсь святковий, що, знаєте, ну, мовно кажучи, не заговорити його, просто з якимось настроєм робити? Ми, в принципі, все робимо з настроєм купідонів. Ух ти! Тому що ми серця поєднуємо, ну, тобто в нас завжди такий настрій, це ми не просто створюємо красу, а ще серця людей. Вкладайте душу, так? Так, так. Я хочу теж так, довернути щось я вже його. Починаю розуміти, як воно повинно бути. Тут ще небагато, беріть оце ці... Оце, біленькі, так. А як? Фрезію. Фрезія. Так. Ага. Слухай, це класна вона неймовірно пахне. Така, вона неймовірно пахне фрезія, це одна з самих ароматних. О, хорошо. Ой, класно. Фрезія, вона... Так. А, досить незвично. Тут, тільки хотів сказати, що там потрібно обрізати. Ти вже обрізати. Профі. Абсолютний профі. Так, тримаємо. Ну, так, да. Ми вже команда, все нормально. А скажіть, будь ласка, в час пандемії у вас замовлення якось впали, чи все одно все трималося на тому самому рівні, люди хотіли робити приємне квітами? Можна трішки коротше все таке зробити. Ви знаєте, в час пандемії навпаки, замовлення виросли. Ага. Так як люди... Дивіться, гарно. І можна з іншої сторони. Так, все, так, як, зараз роблю. Не зараз. Було можливості у людей побачитися частіше, особливо ті, хто живуть не в Україні, а є дні народження. Можна трішки коротше. Ось тут. То в нас замовлення навпаки виросло. І дуже виросло. Чекай, дай сам зроблю. Тобі бачиш, контролюєш, що ти все зробив якісно. Знаєте, мені ще цікаво, я чула про те, що є послуги, коли замовляють букети в інше місто, або якось комусь просто навіть по Києву надсилають. Чи пам'ятаєте ви якусь таку яскраву історію, що там чоловік, який замовив або дуже великий букет, або ще щось? У нас буквально недавно замовляли серце з 1001 троянди. О, як це мило. Дівчата, комусь так повезло. Ну, єдиний мінус – це потрібно, щоб були гарні двері, щоб внести цю композицію, тому що вона майже 2х2. Тобто її транспортувати достатньо важко і заносити в квартиру чи в будинок. То краще це, щоб в будинок, бо в квартиру занести, якщо це ліфт, то це, ну, в принципі, нереально. Тільки... Через вікно. Коротше, перед тим, як подарувати такий букет, спочатку треба дім купити, а потім в дім занести букет. Бажано саме так, тому що тут треба подумати тисячу разів. Тепер куди цей? Давай, тепер я потримаю. Так, це наша, щоб я руки не підрізала. Та нормально. Нові виростуть. А ось такі композиції в конвертиках частіше для чого замовляють? Так. Подарунковий просто має ефект. Ага.
Цікаво. Це ж потім можна викинути оазис, поставити новий, знову нові квіти вставити. Я вже, як знаєте, дівчина економічно розмірковую. Так, я так от відрізав. Нормально буде? Чудово. Щоб була ніжка, такий маленький зазорчик. А тепер можемо... Що ти смієшся? Ви такі були, я не знаю. Можна трошки навпаки. А, ось тут. Так. Так, щоб в нас трошки. Ага. А буває таке, що дівчата замовляють, знаєте, композицію хлопцям? Бо я знаю, що деякі чоловіки люблять, коли їм дарують букети. А от чи бувало у вас таке, щоб дівчата приходили? Дівчата замовляють, зараз є такий у нас цікавий теж тренд, також це букети з м'яса, овочеві букети для чоловіків, з перчиків червоних дуже люблять замовляти, спеціально для справжніх чоловіків. Так, тобто десь ось тут, якщо я правильно розумію. Да, каже так і показує в іншому місці. А в нас висока композиція виходить, краще вище, потім ми лучше зріжемо ще разочек. Тобто ви можете створити як букет з квітів для дівчат, так і їстівний для хлопців. Максим, я так думаю, що наступного разу ми запрошуємо нашу гостю, і я роблю їстівний. Співний, да? Так. Добре, ми домовилися. Так, друзі, дивіться, яка краса у нас виходить. Просто, щоб ви розуміли, це вам не просто так все. Флористом бути, ну, нелегко. У мене перший досвід такий, знаєте. Але все одно, слухай. Чудово виходить, чудово. Ну, пахне він, звісно... Клас. А ти так. Коли от робиш, ти про що думаєш? Бачиш, дівчата розповідають, що вони з душею роблять, зводять серця. Що ти думав в цей момент? Я думаю про те, що воно, по-перше, красиво. Ага. І від цього розуміння те, що воно красиво, у тебе якось і так ти обережненько намагаєшся, щоб ніде нічого не трапилось. Ну, прям класно. Настрій Амура. А ще я вам хотіла показати такий малесенький лайфхак. Так. Це звичайний тюльпанчик. Так. От, це звичайний тюльпанчик. О, який біленький, ніжненький. В композиції у нас його можна робити, зараз вам покажу, що з ним можна зробити, щоб він вийшов незвичайним. Ми беремо його листочки, отак от закручуємо. Так. От дуже незвичайна квіточка. Вау. І люди в нас питають, а що це у вас за квіти такі? А ми говоримо, це тюльпан. Клас. Слухай. То дивіться, як воно красиво виходить. Шановні глядачі, це для вас зараз такий унікальний лайфхак. Ви дивіться, запам'ятовуйте, щоб здивувати свою дівчину або маму. Дивіться, яка вийшла квіточка. Клас. Значить, велика ромашка якась така. Так. Ну. Так, і воно чудово стоїть в композиціях. І це дуже-дуже красиво. Це, знаєш, такий чоловічий лайфхак. Купив один тюльпанчик, а потім вивернув. Так зробив, і так оп, вивернув. І... Ні, знаєш, купив 7 тюльпанів таких, типу, да, вивернув, і 5 звичайних. Так. А скажіть, будь ласка, ну от ми зрозуміли, що можна створити за допомогою оазису. Це буде не дуже дорого. Коробочку з таку можна придбати, правильно? Так, а квіти, от зараз весняні, дуже багато буску розквітло. От з буску гарні виходять такі композиції? Так, але бузок в оазисі не дуже добре стоїть. Все ж таки краще себе почуває просто, звичайно, в водичці, в вазочці, монобукетик. А от які тоді кращі квітки вставляти все ж таки в оазис, як порадити? Дивіться, як вийшло. Бачите? Був звичайний тюльпан. Він займає дуже багато місця. А тепер оригінальний тюльпан. Лайфхак. Так, так, так. Краще в оазис ось які квіти ставити? Ну, майже всі. Дуже мало квітів, котрі не люблять оазис, в котрих м'якесенька ніжка. Ага. Вони погано заходять, вони погано стоять. Всі, в котрих тверда ніжка, вони добре стоять. А знаєте, мені ще цікаво, у нас так просто такий ніжний букет, от він якийсь, правда, заряджений на кохання, а от мені цікаво з цими прикметами. Ну да, у мене все в коханні сьогодні, що ти зробиш? Мені зірки пророкували ввечері там романтичний час, тому якби я готуюся. І ось цікаво, ще кажуть, жовті тюльпани або троянди, це як вони, так, до розлучення. А які, наприклад, ви ще знаєте такі традиції, пов'язані з квітками? От ви якось знаєте якісь? Ви знаєте, нас більше люди навпаки люблять замовляти жовте наперекір якимось таким речам, так, навпаки, там, з любов'ю жовті тюльпани або жовті троянди замовляють. Тобто люди навпаки у нас зараз стараються відходити від цих стереотипів. Так що в нас дуже часто замовляють жовтий колір. Ні, нема зараз якихось таких там пов'язаних з якимись подіями цвітових гам. Ні.
Класно. Так. Дівчата, давайте продовжувати, бо щось мої руки засумували. Майже готова композиція. Так, давайте. Нам буквально ще от фрезію. Так. Ну, дивіться, як зірвався. Не дає мені поговорити з людиною в студії. Ну, що мені робити? Та ти поговорити завжди встигнеш. Почекай, тут Максик робить букет своїми руками власними. Ніколи в житті такого не робив. Слухай, а давай, можливо, якось розіграємо в Інстаграмі цей букет? Я знаю, кому його подарувати. Ми інший букет розіграємо. А, ну, добре, добре. То тебе вже твої букети. Уже роздаємо її букети. Хіба таке можна? Ні, ну ти скажи, це нормально? Я тут, розумієш, ми тут стараємося, а вона вже букети. Але ж це букет від самого Макса з прямого ефіру. Чи може трішки нижче? Можна трішечки, ну, я ще трішки. Можна просто укоротити. Просто в тебе рука трішки менша, ніж моя, я боюсь, щоб цією ладонню не зламати все. О, клас. І можна ще сюди одну фрезійку поставити. Угу. Давай, щас. О, він вже і запам'ятав, де яка квітка, як називається. А ти що думала? Воно, знаєш, талант не проп'єш. Та-та-та. Особливо, коли мені Люда допомагає. Та ти що? Клас. Тут? О, клас. Боже, так, а що ми тепер тут поставимо? Ага. Тут ми можемо поставити на оцю стопу. Так. Ага. Або зелень. Як... Зелень, дивіться. Давай? Ну, так, отак добре. Просто салат з петрушками. А ось ми потім ще будемо якось задавати до цієї композиції якісь оздоблення, які розумієте. Так, я вже підготувала таку стрічку на бантик, просто двосторонній скотч. Клас. Його віддеремо і красивенько так от. Круто. І буде дуже вже нарядно. Це, не знаю, знаєте, вже якби останній дзвоник був, а зараз кінець весни, початок літа. Я не розумію, до якого приводу прив'язати цю композицію. У нас 1 червня, здається, День дітей. День захисту дитини, так. Так. Ну, не взагалі така... початок літа. Так, чудово просто. Так, а слухай, якщо ми отак от просто дві гілочки залишимо? Буде така імпровізація від Максима, так? Ну, нормально буде чи таке собі? Супер, можна. Ні, ти мені скажи правду. Ні, буде непогано. Навпаки, можна. Кстати, зараз дуже популярно якісь такі нерівні букети, якісь, ну, ніби ти там бігла. Я вам зараз зроблю імпровізацію. Трошечки зробила і побігла далі. Будь ласка, ви його контролюйте, бо зараз наш букетик перетвориться на такий кустик. Зараз головне не заважати. Це можна завжди. Тут систему. Так, шановні глядачі, я переконана, якщо що, то Максим себе знайде ще в одній сфері, як мінімум це флорист. Як виженуть з каналу, то піду флористом. Ні, слухай, я тебе як мінімум не відпущу, давай без цього. Ти краще можеш поєднувати приємне з корисним. Корисне – це те, що ми показуємо, якби в ефірі у нас, а приємне – це те, що ти зараз робиш. А це приємно, дійсно. Це, знаєш, така свого роду медитація, певна. Релакс. Бо трішки так, реально розслабляє і так прикольно. Так. Ну, насправді, ну, я розумію, що не дуже. Я знаю, почекай, покажи глядачам, що мене то вийшло було. Так, добре. Коротше, просто дивіться, я хотів як краще, а вийшло як завжди. Тобто тут дискримінація, в принципі, чоловіча. Ну, і що, ви хочете сказати, що погано? Ні, не погано, не погано. Та погано, я знаю. Чому? Можна просто чуть-чуть під... Я думаю, що там щось не вистачає. Не вистачає. Знаєш, а може там вже вистачає? Все? Там не вистачає тебе отак, в центрі тих квіточок. Отак, от як квітка сісти, то не і все. Бачиш, діло майстера боїться. Клас. Дивіться, ви пам'ятали, так, що я зробив, а тепер подивіться, що в умілих руках виходить. Ну, клас. Це ж небо і земля. Так, а тепер найголовніше бантик, так? Так, так. Чи ще ми якось прикрасимо? Ну, я думаю, що в принципі у нас вже вона майже готова. Вона непогана. Головне не перестаратися. Так, можна ще, в принципі... Давай, давай, що ще додати? Одну якусь. Ну, тюльпанчик. Не тюльпанчик, фрезі. А я оце сиджу і споглядаю, розумієте? І дарувати мені його не дарують, і розіграти не дають, тільки дають споглядати. Я оце сиджу і споглядаю. Ех, ну ладно. А ти медитуй. О, окей. Я не знаю, як це правильно робити. Так, ну і бантик або от сюди, думаю, десь. Я цю місію... Так, ну це зараз прям місія... Я обожнюю цю річ, ми робимо ось такі барабани. Але потрібно скотч прибрати. А! Він двосторонній. Дуже... Максим, думаю, що вона сама приклеїться до магнітів. Так, Таран, ти в мене зараз отримаєш на горіхи, диви, що почалось. Ти зараз казав, в школі, чи що, зразу Таран вигрибиш. Так, все. Затамували подих бігом. Так.
Молоде. О, ну дивись, ну гарно ж, от дивіться. Ну гарно. Шикарно вийшло. Дивіться, оп, бантик. На місці бантик. Ну я не думаю, що кудись його треба було в інше місце. Ні, нормально. Ні, класно. А у вас це перший чоловік робив букет? Так, вперше. Да? Так. О, і прикольно. І так швидко, так. Це. Ні, ну тут ти вже, звісно, трішки почухала мою самооцінку швидко, каже. Ти ж допомагала? Чуть-чуть, лише. Так. Ну, я тепер як чоловік, по-перше, розумію, наскільки це важко. І, знаєш, я просто згадав той момент, коли я приходив у магазин. Кажу, спродюсуйте мені якийсь букетик швиденько. І мені кажуть, серйозно, швиденько? Хочеться запитати, от які найоригінальніші букети чоловіки замовляють, там, окрім роз? Ну, там троянди, так? Можливо, є щось, якісь польові квіти, можливо? Насправді, наші люди такі, ми дуже любимо все таке стандартне, от, класичне конвалії зараз. Просто всі обожнюють конвалії, всі готові за ці конвалії. Тобто ми конвалії і в коробочки ложимо, кладемо, і букетиками робимо. От зараз прям неймовірне, просто попит на конвалії, просто неймовірний. Так. Ну, і буду продовжувати їстівні букети. Розкажи мені, який найоригінальніший букет їстівний ви робили? З раків, варених раків. Це саме оригінальне. Ми їх робили. Да, так, ми замовляли такий букет. Або, наприклад, таранки. Клас. Просто рибу таранки подаємо в виді букета і даруємо. А кажуть, букети чоловіків не чоловікам не дарують. Так? Звісно, будеш знати, що мені на день народження дарувати. А ти тепер теж знаєш, що мені дарувати. Ми таке враження, знаєте, що ми вас покликали для того, щоб розуміти, які одне одному подарунки робити. Зрозуміти, хто сильніший в цій студії. Знаєте, але мене як дівчину щось цікаве, дуже часто якісь подарунки чоловіки ховають в квіти. Які у вас такі були ось історії, що ховали в квіти? Можливо, каблучку якусь? Не було таких історій, так. Не пригадую якихось таких. Ех, а я то в інтернеті бачила в тих інтернетах. Та, в тих інтернетах ти й не таке побачиш. Максимум це таке простенькі коробочки, в них відкриваєш таку шкатулочку, там якісь конфетки лежать. І все? Цукерочки, так. Тю! Заради конфету ти купувати шкатулку. Тисяча і одна рози, і там маленька цукерочка. Так. Клас. Так, цікаво, звісно. Слухай, а ви майстер-класи якісь не влаштовуєте, коли всі охочі? Інколи влаштовуємо, так, коли дуже багато охочих нам пишуть, дзвонять, просять нас, то ми влаштовуємо. Там перед Новим роком, перед такими святами, дуже люблять дітки там робити своїм... Навіть дітки? Так, перед Новим роком, якісь там з ялинок, якісь там віночки, композиції, ми робимо майстер-класи. Ну, клас. І найбільше, коли у вас букетів? Я так розумію, що це 8 березня більше замовлено. А що ось якісь свята? День закоханих, 14-го. Ага. Ну, класика ж. Зараз, на жаль, ні. Зараз дуже популярний це День матері. Це перша неділя травня. Це десь років 4 вже у нас актуально дуже стало. 1 вересня, звичайно. І Новий рік, перед Новим роком також багато дарують, так, і квітів, і подарунків, якихось новорічних корзин, там повинен бути декор з хвої, з якихось іграшок, це також флористи роблять все це діло. Так, тому от такі це основні праздники для нас, флористів. Ну, я не знаю, я вам від себе просто дякую, що в нашій студії з'явилася прям квіткова майстерня, і ви як квіткова фея, якщо чесно. І я просто не маю слів, якщо чесно, що сказати, я просто в захваті, і сподіваюся, наші глядачі, особливо хлопці, дивіться, тут було розказано поетапно, і Макс спробував, і це виходить. Так. Тому якщо ви дуже довго думали, що подарувати своїй дівчині, а потім десь розумієте, що цінник зависокий, у вас є гарна альтернатива. Так, друзі, я вам як чоловік скажу, неважливо, який цінник. Ну, от серйозно, заради своєї жінки можна не те, що цінники порвати, а ще й квіти власними руками зробити. У нас Людмила Петрушенко, ми тобі дуже дякуємо. Ну, класно було. Майстер-клас із флористики пройдено, так? Просто, щоб ви зрозуміли. Ось. Яку оцінку ви йому поставите? Давай, 10 за 12-бальною системою. Він сам сказав. Та ні, почекай, нас почекай. Давайте з професійної точки зору. Так, ну давай, реально з професійної точки зору. Реально на 7 балів, в принципі, вийшло. Максим, на перездачу.
Ну, правда ж вам сподобалось відео, яке ви тільки що подивилися? До речі, на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» ще багато актуальної інформації. Обов'язково підпишіться. Найцікавіші події, найяскравіші гості і дуже теплі та приємні розмови. Тому будьте з нами, дзенькніть на дзвіночок, щоб бути завжди в центрі подій. We'll be right back.